тінить все решта. Але давайте будьмо, ви в першу чергу будьте уважні і зауважте, що там є прошарки. Mr. Minister, thanks yes, for the briefing. Yanukovych and China Center. My name is Vincent Ni from China's Caixin Media. So Yanukovych signed various deals with Chinese counterparts back in December last year. Are we expecting any continuity in these deals signed with the Chinese? And also, you know, Ukraine is in the economic crisis at the same time. What would you expect China to do to help Ukraine to revive its economy? Thank you. Ni hao. Well, number one, Yanukovych government was also continuing the discussion that started before him and before his government with China. And it was the right thing to do. And obviously, I mean, everybody talks to China these days. And whatever Ukrainian government has to have a sound relationship with the economy, which is number two in the world. Regarding help, you know, first of all, I mean, I appreciate your offer, but I would still move into more economics terms. Trade helps both nations. So probably the best help for two countries would be to promote trade, to learn from each other. Many things to learn, I mean, I can say as Ukrainian, many things to learn from Chinese and from China, and I was happy to do that every time I was in China. Hopefully it's the same way, the other way around. So that would probably be the best help for both countries. Thank you. Mm-hmm. I think we have a question here. Florian Hassel из газеты «Süddeutsche Zeitung» из Германии. У меня два вопроса. Во-первых, насчет Крыма. В понедельник, по-моему, министр финансов сказал, Крым получает там 60% газа, электричества и еще больше от Украины. И, но если референдум продолжается, то нужно уже принимать политический вопрос. С другой стороны, исполняющий обязанности президент сказал, что территория и статус Крыма остается. Значит ли это, что от понедельника, если этот референдум заканчивается так, что мы все ожидаем, что просто все продолжается как и было, насчет обеспечивания деньгами, электричества, газ, от Украины в Крым? Второй вопрос, вы сказали, мы хотим строгую реформирование экономики. Многие говорят, одна из главных проблем – олигархи. Сейчас вы имеете все эти крупные олигархи как губернаторы. Хотите ли вы попозже реформировать, потом уже без олигархов, и как можно это понимать? Спасибо. По первому вопросу. В этом уравнении, к сожалению, украинская переменная не единственная. То есть, что касается нашего отношения, Украины, вы знаете, что мы считаем, что проводить опрос населения, плебисцит, референдум в тех условиях, в которых он проводится сейчас в Крыму, на наш взгляд, не является признаком демократии. Ну и, соответственно, отсюда плюс вопрос не конституционный, то есть его он находится за пределами конституционного поля Украины. И, соответственно, ну, наше отношение не поменялось. Я думаю, что в понедельник, соответственно, и не изменится. Но я еще раз говорю, мы не единственная переменная. То есть есть крымская переменная. И, кстати, нужно тоже понимать, что там есть разные отношения. Но в силу того, что условия для проведения это событие в воскресенье является таким, каким оно есть, эти условия, тогда просто не все стороны и не все позиции могут полностью высказать свое мнение по этому поводу. Ну и есть еще составляющие, есть еще перемены. Как они сыграют в понедельник, посмотрим.
И, соответственно, отсюда уже, наверное, будет уже общее уравнение истекать, что делать и как делать. А что касается вашего второго вопроса, вы сказали, ну, вы немножко преувеличили, вы сами это понимаете, что все олигархи, ну, во-первых, не все, а буквально несколько, являются сейчас частью власти. В обычных условиях, я скажу это откровенно, я всегда раньше говорил о том, что власть должна быть отделена от бизнеса максимально. Но у нас сейчас очень необычные условия. И, соответственно, когда вчера в Донецке, в частности, произошли те события, которые произошли, к сожалению, с человеческими жертвами, то это совсем необычные условия. И, соответственно, я думаю, что здесь уже управленческие качества руководителя уже выходят на первый план. Это очень и управленческие качества, и отношение к стране, к единой стране. И зная, что эти губернаторы, я думаю, о которых вы говорите тоже, имеют вот эти две составляющие, я думаю, что в этих необычных условиях, то есть экстраординарных условиях, они играют важную роль. Велике на один присудин, Ольга Мальчевська, пане Павле. По-перше, вітання від Могилянців з посадою. І скажіть, будь ласка, питання щодо непопулярних реформ. Комерсант не друкував конкретні кроки, які може зробити Кабінет міністрів, так званий план порятунку. Серед них було скорочення на 50% пенсії працюючим пенсіонерам. Люди вже в шоці. Ну, ви, напевно, розумієте, да. І ви можете якось підтвердити чи спростувати, як, коли, як це робиться? Ви знаєте, ми уважно слідкуємо за реакцією людей. Дякую вам за ваше запитання. Ми слідкуємо за реакцією людей. Це важливо, це зворотня інформація. І від чого люди в шоці, є важливо. Тобто, якщо люди в шоці від чого, то від цього, то очевидно, що це важливо для уряду і це важливо знати. Ось, я отримую сигнали відповідні також. Як ви знаєте, я навіть не те, що не зменшив спілкування з людьми, і в тому числі через соціальні медіа, я їх збільшив. Ось, це трошки там розтягує мій робочий день, але це робиться саме для цього, щоб розуміти, від чого люди в першу чергу в шоці. Ось, і як це співвідноситься з математикою. Тому що тут треба розуміти, тут є теж дві зміни. Тобто треба дивитися на ті дії, ну, в ідеалі, які дають найкращий ефект, і від яких люди є найменше в шоці. Ось, тобто розмова триває. Тобто той список, на який ви посилаєтеся, це меню. Це ще навіть не повне меню, це попереднє меню. Воно було десь надруковане тиждень тому. Ось, зараз є ширше меню. І там треба шукати такі достатньо я б сказав би, творчіші, креативніші способи, як можна досягти більшого ефекту за меншого шоку, як ти сказав. Кримські татарські телеканали ТР, Анвар Дарковичі. Скажіть, будь ласка, чи розглядаєте ви можливість втрати портів частини Укрзалізниці в Криму, інших інфраструктурних об'єктів, Чорноморнафтогазу та відповідних покладів потенційних нафти та газу? Наскільки ця втрата, можливо, буде дошкульною для української економіки? Чи маєте якісь цифри, можливо? Так, я скажу таким чином, ми не були б Міністерством економіки, якби ми цифри не мали. Це наша роль. Багато чому. Дивитися на цифри, аналізувати цифри. Позиція уряду полягає в тому, що Крим – це невід'ємна складова України. Ганна Скоруйта, Сергій з Наталією. Оскільки місія МВФ продовжує роботу і вже перейшли до обговорення конкретної програми, раніше Україна мала різних термінів програми з МВФ. На який час програма цих реформ обговорюється? На скільки років? І оскільки звучать запити, що на короткі терміни видавалися кредити, то ми зараз говоримо про кредит, не суму, а на який саме термін. Наталія, я, на жаль, не зможу задовільнити вас з вашим запитанням точно, тому що все це є предметом переговорів. Я лише можу сказати, що якщо програма вийде десь приблизно в такому вигляді, як вона зараз обговорюється, я не думаю, що хтось у цьому залі буде сильно здивований. Тобто це в цьому питанні, по термінах. Тобто це так, як звично,
по темі. Ну, зокрема, говориться про такі теми, так. Тому що там очевидно, що є коротка термінова складова, коли зараз ну, стан державних фінансів, міністр фінансів пояснював, розповідав. Ось, ви знаєте від нього там більше інформації, можете отримати більше від нього інформації. Ось, тому, очевидно, потрібні такі достатньо швидкі короткотермінові дії, але ну, для більш такої стійкої стабілізації цей термін, про який ми говоримо, тільки що він потрібен. Тобто це не є питання там трьох місяців, це питання трошки ширше. Маю ще одне запитання з кулуарів, будь ласка, підійдіть якось. Так, дуже. Телеканал СІТВ, таке запитання щодо економічної складової угоди з Євросоюзом. Скажіть, будь ласка, на яких акціях, чого хоче виторгувати, ну, чи може домовитись Україна в економічній складовій саме? Бо було чимало критики на, саме щодо цієї частини, і вона була обґрунтована. От скажіть, ви як міністр, ви можете оголосити цю позицію, що ви хочете, щоб ми та такі-то були у такому складі, інші ну, відносини були у такому складі. Добре, що вони до 1 листопада погодилися, але це тимчасова міра, як кажете. Це тимчасовий захід, але важливий. Тобто, це ще раз, давайте, знаєте, щоб ми подякували за ті речі, які робляться добре і правильно. Ось і оцінили їх, бо інакше їх може не бути далі. Будь-де в світі. Ваше запитання фактично виходить на питання промислової політики в Україні. Ну, це ж називається індустріальної політики в Україні. Вибачте. Тому що тут треба просто розуміти, ну, я оголошу, що у вас якісь були ще якісь свіжі думки, ідеї. Є цей список 372 позиція по СТО. І в нас йдуть обговорення з цього приводу. Інструмент, який в даному випадку пропонується, є нормальний інструмент. Тобто переговори в межах угоди, і це то саме стосується угоди з Євросоюзом, є нормальний інструмент. Тобто переговори, інтереси, вимоги, нормально. Мій погляд полягає в тому, що було б добре все-таки сконцентруватися. Я, ну 371, я не думаю, що є багато людей, які можуть навіть запам'ятати, про що йдеться. Тому я був прихильник звузити. Але тоді виникає запитання, а куди звузити? Тобто до яких галузей звузити? І тут, особливо економісти, які є в залі, ви розумієте, що починається дуже філософська розмова. А які, а хто, а чому ця галузь, а не та галузь, і починається там, скажімо, лібертаріанський підхід, забудьте про це, в саду нічого не працює, ось дайте всім, і є промисловий більше підхід, дайте мені. Ну, типу, ми назвемо це промисловою політикою, але насправді це буде та галузь, яку я представляю. І, знову ж таки, в цьому рівнянні я є більше, в цей момент часу я є більше я не буду говорити слово лібертаріанство, я би сказав, на більш ліберальній складові. Тобто я вже в середу, спілкуючись з бізнесом, сказав їм, що, друзі мої, свої папочки, які ви мені зараз даєте з преференціями для ваших галузей, притримайте в себе. Добре? Тобто, тому що, я кажу, не буде жодної преференції в жодній галузі, поки ми не дали преференції всій економіці України. І я думаю, що ми все-таки підемо цим шляхом. І добре, що у нас до листопада ще є час. Тобто я думаю, що, наприклад, було б добре в перші 2-3 місяці зробити дерегуляцію загальну. Тобто в цілому полегшити, я надіюся, здешевити ведення бізнесу в Україні. Потім ми можемо мати цікаві, ну і не потім, під час цих 2-3 місяців і далі. Ми можемо мати дуже, дуже цікаві дискусії з дослідженнями, з економістами, з різними школами, на яких галузях варто сконцентруватися. І напевно, що ви хочете в мене конкретну відповідь, але я як мінімум пишу процес, який я думаю, через який треба прийти, щоб дійти до цієї до відповіді на ваше запитання, а не зараз мені вам сказати там, я не знаю, IT кораблі, наприклад, так? А мій хороший знайомий друг Олександр Пасхавр, я правда, мені це приватно.
не мені це говорив, він потім мені розказував. Я не буду говорити галузі, які він там згадав, або я вже не пам'ятаю. Він каже, а чому не кастрюлі, і не душники, наприклад, так. І ну, він більш такий, ви знаєте, більше в ліберальному спектрі знаходиться. І я його розумію також, тому що а хто сказав, так? Тобто, а чому це, а не те? Так от як прийти до цього списку? Отже, ще раз підсумовуючи, бо ви задали складне запитання, відповідно, що я трошки довше не відповідав. Для того, щоб, я повертаюся до вашого запитання, вести десь ну, трошки далі, відновити розмову з Євросоюзом про економічну частину угоди, потрібно десь прийти до висновку, які галузі нам потрібні, в першу чергу. Які галузі є, ну не те, що не всі галузі потрібні, які галузі ми хочемо відстоювати в цій угоді в першу чергу. Це повинна бути професійна розмова, це повинна бути професійна дискусія, там повинні бути дослідження, там повинні бути різні школи представлені, різні думки представлені. І як мінімум, я надію, що ви цей сигнал відчуваєте також, що ми працюємо над цим. Ми працюємо. Тобто розмови йдуть. Це те, що якраз я назвав штабна робота. Вчора у нас було дві дискусії з цього приводу, з різними школами і з різними поглядами. Який має бути підхід і по Євросоюзу, і по СОТу, по цьому списку. Бо я їх об'єднав. Ви знаєте, якщо я вже там перейти до, це вже трошки військова, ви використали слово наступ, це найгірша стратегія, яка може бути використана, тому що сил немає. Для того, щоб наступати по всіх фронтах, треба мати фронтальну перевагу. Ну, цього нема, ви знаєте. І тому все-таки мій підхід є дуже чітко вибирати пріоритети. І краще зробити дві речі, ніж обговорити 20. Краще справді досягти, от я повернувся до цих цифр, які я використовував на ваше попереднє запитання. Краще реально досягти кращих умов, ну, наприклад, по 10 товарах, ніж зараз висунути 371, викликати на себе злість людства, спіткнутися і не встати. Віталій Олександров, канал БТБ. Пане міністре, у мене буде декілька питань, бо, якщо дозволите, вони всі стосуються гарячої точки на нашій мапі. Це Крим. Власне, перше питання. Ви зараз сказали, що зустрічалися з бізнесом днями. Скажіть, будь ласка, що зараз говорить бізнес, кримський, зокрема, оскільки так звана самопроголошена влада Криму заявила про те, що планує націоналізувати державні підприємства українські, створені на кошти українських платників податків. Як Україна в цьому випадку буде захищати свої економічні і фінансові інтереси? Це перше питання. Ви будете по черзі. Я вам дякую. Це залежить від того, наскільки процес вернеться в законне русло. Ну, по-перше, якщо він взагалі вернеться в законне русло, тоді там ті речі, які зараз відбуваються, вони є поза межами українського закону. А якщо воно вернеться в якесь законне русло, то я надіюся, будуть законні інституції, до яких можна буде звертатися, міжнародні в тому числі. Ну, міжнародні вони є, тобто до них можна звертатися. Так? Тобто я цим хочу просигналізувати те, що ми прихильники законного процесу, легального процесу. Так? І тому варто процес вернути в легальне законне русло. Відвоювати власність, знову ж таки, танками і кулеметами і іншими якимись формуваннями, ну, нам здається непродуктивно з будь-якої сторони. Якщо процес не повернеться в законне русло, що тоді, що потім? І ми бачимо зараз, що власне вектор на це і спрямований. Законно самопроголошена влада Криму вирішувати питання з Україною наразі не хоче. Ну, я погоджуюсь з вашим аналізом, тільки воно не міняє відповідь на цей, на попередній. Ну, це ж не запитання, ви просто ви відповіли. Я погоджуюсь.
Друге запитання, власне, знову ж таки, по Криму. Зараз в енергетичному, на енергетичному ринку України точиться така інформація, що всі ці великі потужні інфраструктурні проекти з енергетичними гігантами з розробки шельфу Чорного та Азовського морів призупинені у зв'язку з цими подіями. Чи можете підтвердити чи спростувати цю інформацію? І що взагалі майбутнє цих проєктів під великим питанням? Ну давайте я, дивіться, я перше, що зроблю, я виведу Азов звідти, бо він не в... Я маю на увазі Шельф Чорного моря. Чорного моря. Ені, Шел, там консорціум компаній і так далі. Я не володію там точною інформацією від цих компаній. Хоча я думаю, що припущення, що вести бізнес і говорити про, як ви сказали, крупномасштабні проекти в таких умовах є складно. З тих сигналів, які я відчуваю від бізнесу і чую не з цих компаній, про які ви згадали, я з ними не стикався, але від багатьох інших компаній, з якими я працюю, стикаюся, розмовляю, є, ну, позиція є, що давайте почекаємо. Давайте просто подивимося. І особливо, якщо це крупномасштабні майбутні інвестиції. Тобто, очевидно, що давайте почекаємо. Тут є запитання вже з інвестиціями, які зроблені. Навіть вони кажуть, давайте почекаємо, а що ще робити? Ось, то відповідно, що ті компанії, які планували великі інвестиції, я думаю, що вони чекають. І це, між іншим, це те, що ми говоримо про те, що ця напруга, яка створена не нами, вона в першу чергу б'є по багато чому, по економіці Криму, в першу чергу. Він є найбільш чутливий до цієї напруги, особливо туризм. Ще. Можна? Ще один плюс один. Можна ще раз? Один плюс один, треба ще раз. Ще раз. Скажіть, будь ласка, чи є вже конкретні підрахунки, скільки вже зараз втратила економіка Криму через ці події, які відбуваються там? Ми говоримо зараз про туристичний бізнес, а також знаємо про кілька десятків зірваних тендерів, через які вже постраждали, і в найближчому тижні будуть страждати школи Криму, інститути, лікарні і так далі. Ну, треба розуміти, що зараз не сезон, не гарячий сезон. Я думаю, що і ви, і ми бачили інформацію про те, що практично всі конференції, які, ну, велика кількість конференцій, які планувалися на цей час, вони, очевидно, відмінені, там і на наступних декілька місяців. У нас є дослідження, ми проводили його трошки раніше, і з приводу іншого регіону, але це були такі загальноукраїнські дослідження, були, що 26 туристів в Україні створюють одне робоче місце. Більше цікаво, що в більш розвинених країнах цей показник набагато нижчий. Тобто я чув про 6 чоловік, це одне робоче місце. А між іншим, це стосується Криму, зокрема, тому що чому ця цифра набагато більша? Тому що люди тратять менше грошей. Тому що там можливостей створено для того, щоб можна було тратити більше грошей. Ну, поки що була обмежена ця можливість. Я, власне кажучи, ми багато працювали з Наталією також для того, щоб створити більше цю можливість. Ось, відповідно, що тоді б там 10 людей створювали робочі місця. Але припустимо, оберемо цю цифру 26. Тобто 26 чергових туристів, які не приїхали зараз в Крим, вони не створили там чергове робоче місце. Це більш-менш цифри, які ми зараз оперуємо. Оскільки не сезон, то я думаю, що зараз там ця різниця не є така велика. Я б не хотів би влітку бачити суттєву відмінність, бо це ще раз, бо це робочі місця кримські. І зважаючи також, треба також розуміти, що ми знаємо, про кого йдеться. Йдеться ж про там дуже часто приватних підприємців, дуже часто людей, які працюють в сфері послуг. Це в більшості зарплата. Ось, там, власне кажучи, в центр з цієї зарплати там дуже мало що йшло, тобто це в Україну. Тобто ми тут втрачаємо не так багато, а люди в Криму втрачають значно більше. У мене лише таке ще запитання, чи є у вас вже певні прогнози, який може бути обсяг іноземних інвестицій
прямих іноземних інвестицій в Україну в цьому році? Ми розуміємо, що база порівняння дуже низька, я маю на увазі попередні роки, але чи є у вас уявлення, наскільки може бути вищим цей обсяг, чи можливо він і не буде вищим, зважаючи на те, що ми маємо хитку, дуже нестабільну політичну ситуацію наразі? Дякую. Це мій колега по школі, яку ми закінчили в Сполучених Штатах. Він був прем'єр-міністром Грузії в цей час. У 2008 році, коли почалися відомі події, в серпні місяці, він інвесторам сказав фразу, що, ну, як бачите, у нас почалась, робив паузу після кожного слова, невеличка інвестиційна пауза, він сказав. Ну, зрозуміло, чому мова використовується така, бо ми не хочемо лякати інвесторів, але вони і так налякані. Ось, у нас, ну давайте будемо чесними, у нас інвестиційна пауза. Тобто йти зараз до інвесторів, між іншим, є і запрошення, і ми це робимо, коли це в Києві, то це легше зробити, ми намагаємося заспокоїти, по-чесному заспокоїти. Тобто там, де ми бачимо, що воно тривожить і нас, то ми говоримо, це фактор тривоги. Ось. Незважаючи на те, що база була невелика минулого року, і в цьому вже база невелика, але проблема велика. Тому що, як розумієте, інвестиції — це те, що і внутрішні, і зовнішні, це те, яке пізніше тобі дає зростання. Зростання, воно не падає. Ну, там є фактор такий, що я сьогодні прийшов в хорошому настрої на роботу і будемо сьогодні зростати. Ну, воно такий, це короткотривалий фактор. Бо довготривалий фактор — це те, що я минулого року вклався в конвеєр. Він закуплений, він стоїть, він готовий, він цього року вже працює. Це є зростання. Так от, минулого року конвеєри не купувалися. Я не хочу говорити, взагалі не купувалися. Вони купувалися в суттєво меншому обсязі, ніж ми це робили там за роки української незалежності. Відповідно, що це є фактор, який також пізніше впливає на зростання цього року. Тому я хочу сказати, що практично кожного дня, і я хочу, щоб ви це знали, бо ви, напевно, це знаєте і самі, але отримайте підтвердження від мене також. Прогнози на цей рік скромнішають. Я також відбираю слова. JP Morgan, можете подивитися, вчора вийшов з дуже скромним прогнозом. Ось. І напевно, що це стосується вашого запитання про інвестиції також. Важко переконувати інвесторів заходити в країну, яка знаходиться зараз в таких умовах, які вона знаходиться. Тому ще раз і ще раз наш заклик до світового співтовариства, до сторін, які є залучені в ці питання. У нас є, нам здається, найважливіше питання, як зробити там це покоління наших громадян, і ваших, і наших, багатшими. Я думаю, що це є найважливіше і найцікавіше питання, а не тикати кулемети один в одного. Якщо дозволити ще одне запитання, приблизно місяць тому назад пан Максютов в Міністерстві економіки, наприклад, заявив про те, що МЕРТ розглядає можливість відновлення в Україні створення вільних економічних зон. Чи є це питання ще досі на порядку денного міністерства? Є. Ми хочемо всю Україну зробити вільнішою економічною зоною. Я думаю, що зараз, це дякую, що ви мені сказали насправді, це те, що я беру з цих брифінгів також, я багато що беру, бо інформацію, яку ви, питання, які ви задаєте, воно показує там вашу зацікавленість, вашу тривогу з тих чи інших запитань. І ви підкинули хорошу ідею. Тобто те, що я сказав, що ми поки що не хочемо розглядати галузеві преференції, поки ми не зробили преференції для всієї країни, напевно, що треба розповсюдити на географію також і сказати, що ми не хочемо розглядати преференції для окремих територій і районів, і областей, поки ми не зробили преференції для всієї території України. І я ще раз наголошую, що це достатньо короткотерміновий план. Тобто він, ну, ми з вами не бачимо, тобто він або піде, або тоді буде дуже складно. Ось. Тобто це не є роки, це питання місяців. І відповідно, що тоді ми вже можемо дивитися на більш точечні питання і по галузях, було запитання, і географічно. Дякую.
становища, можна представитися, задати запитання? И вообще, Николай. И ТС-сфера, уже сейчас было сказано, что будут ликвидированы все льготы, которые есть на данный момент. Кто сказал? Прочитал. Вы прочитали? Да. А кто сказал? Не помню. Нет, кто упразднит льготы? Правительство. Правительство упразднит, да. Ну, это, наверное, касается в первую очередь нас. То есть у меня льгот нет. Они упразднены. Я рад, реально. Ще одне питання Reuters'і буде запитання. Це продовження того, що уряд сам налаштований на реформи. І є такі поняття, зрозуміли всім. Скажіть, будь ласка, от уряд ставить мету із нинішнього стану рівня валового внутрішнього продукту і інфляції в цьому році, наступному, чи наскільки буде розрахована програма МВФ, до яких показників досягти завдяки цим реформам? Так, ви задаєте хороше питання. Дякую вам. Тому що насправді дивіться, наша робота, я можу порівняти метафорично і трошки, на жаль, з роботою хірургів. І відповідно, що ми націлені на операцію. І буде боліти, і нас не будуть любити. І тому там про терапію, а особливо вже пізніше про реабілітацію, знайшлася вже така думка, що. Там інші подбають вже пізніше. Ну, врешті, може, це і непогано, тому що правильно зроблена операція, тобто мінімізація цих шоків і цих стресів, про які ви також згадували. Олена? Прошу, Ольга, пас, вони присунули. Це теж є дуже важливе зараз запитання. Але ви, справді, ви підказуєте нам напрям, в якому варто і слід думати. І навіть в короткотерміновому плані ми розуміємо, що пропонуючи суспільству зменшені програми, потрібно пропонувати в той же час збільшене щось інше. І на наш погляд, це збільшена свобода. Зокрема, ведення бізнесу, якщо говорити про економіку. Це збільшені права, зокрема, захисту власності. Це збільшене правосуддя, і я хочу наголосити на слові правосуддя. І ви знаєте про проєкт закону, який був схвалений Кабінетом міністрів про відновлення довіри до судової системи. Ось. Ну, тобто, дивіться, іншими словами, грошей нема. Тобто ми не можемо забрати і потім сказати, а тут ми можемо віддати. Хоча, звичайно, що якщо мова йде про підвищення тарифів, то там буде адресна допомога не більш вразливим верствам. Тобто ми можемо віддати чимось іншим. Але повертаючись більш конкретно до вашого запитання, ну ми робили підрахунки, ми потім економісти сіли за ці підрахунки ще раз і сказали, що я був занадто оптимістичний. Ну давайте я скажу свої грубі підрахунки. Зараз у нас ВВП є 3600 на душу населення. Я завжди рахую по номіналу. Я трошки з скепсисом ставлюся до цього показника по паритету купівельної спроможності, бо там залежить, як рахувати, яка методика і все решта. Я номінал. Якщо, наприклад, порівнювати Україну і Білорусь, наприклад, Україну і Росію, Україну і Казахстан, то я не думаю, що у нас паритет купівельної спроможності суттєво інший для того, щоб там враховувати його. Це коли ми вже там рахуємося з Сполученими Штатами, тоді, напевно, треба вводити цей показник. Відповідно, я беру номінал. 3,6 – це мало. Ну, я сказав, за 5 років було добре вийти на 10. Економісти сказали, було, ну, там треба рости дуже швидко. Я вам сказав, ви забули ще один фактор. Ну, два фактори, власне кажучи. І давайте їх пам'ятати. Детінізація. Тому що ми все-таки говоримо про офіційні цифри. Тобто реально ця економіка існує, і це пів економіки більше. І другий фактор – це ревальвація. Я це бачив своїми очима, я це бачив в Південно-Східній Азії. Тому що ми рахуємо в доларах, так? Тобто я кажу, в доларах ці показники. Ріст у нас рахується в гривні. Ну вони кажуть, все одно, Павло, це все одно дуже оптимістично. Друзі, якщо ми це зробимо за 7 років, але ми вийдемо на цей рівень,
Тобто фактично мова йде про 2,7 рази зростання. То це не є фантастика, бо це, ну, я не буду називати країни, але це наші сусідні країни. Це я вже навіть не буду згадувати про всі країни, бо я ще Польща і Туреччина. Ось. Тобто ми десь виходимо всього-навсього на нинішній їхній рівень. Тобто це можна, це, вони це зробили. Ось. Тобто ось десь приблизно там траєкторія і маяк, який ми, як мінімум, думаємо, коли у нас є трошечки більше часу подумати не тільки про операцію, а ще й про терапію і про реабілітацію, то в якому напрямі ми можемо рухатися. Я дякую всім. Дякую. До зустрічі. Бажаю гарних вихідних. Щасливо, да, мирних. Дякую дуже.